Далеко не для усіх прихід весни є радісним періодом, а навіть навпаки дуже проблематичним, адже розпочинається алергічний сезон. Весні радіють всі, окрім алергіків та людей із захворюваннями дихальних шляхів. Щороку цей період їм приносить великі страждання. Михайло Літвінчук бореться із астмою вже 9-й рік. Каже, подразником загострення хвороби може стати як холод, так і тепло. Про інші алергени годі й говорити. Стає тяжче дихати, от, і задихаюся. Ну, тоді користуюся інгалятором. Михайло радить не затягувати із такими проблемами, адже це може призвести до тяжких наслідків. Тож, якщо у вас починається алергія, не чекайте, одразу йдіть до спеціаліста. Температуру я хотів збити з цим ацетилсаліциловою кислотою, вона мені протипоказана, попав в реанімацію, от, поки мене відкачали там, то... Лікарі кажуть, що весною алергія шириться з неймовірною швидкістю через погану екологію, нездорову їжу, антибіотики та низький імунітет. Усе це активізує в організмі гіперчутливість до багатьох алергенів. Це може бути береза, вільха, граб, різні кущі та трави, але найбільше проблем спричиняє пух тополь. Тоді для алергіків розпочинаються справді важкі дні. І сльози, і чхання, от. Буває, що кашель нападає просто, алергічний такий кашель. Не то, що десь я перегу, просто от кашель нападає і все. Медики ж констатують, що хвороба щороку вражає дедалі більше людей. В середньому у нас за рік проходить приблизно 100 хворих з алергічними реакціями і приблизно цього року поступило 6 хворих з анафілактичним шоком. Лікар каже, підготуватися до весняно-алергічного періоду нереально. Свій стан можливо покращити, лише маючи завжди при собі рятівні препарати. І якби вчасно швидка не привезла цих хворих в стаціонар, це могло б закінчитися і смертю хворих. Так що ще раз наголошую, в цей період цвітіння дерев, весна, треба бути особливо обережним людям з різного роду схильністю до алергічних реакцій. Якщо ви помітили перші симптоми алергії, вчасно звертайтеся до лікарів, аби уникнути поганих наслідків.